Це сталося, от я хочу розказати історію зі свого життя, яка сталася багато-багато років назад. В той період я навчалася в старших класах, це були кінці 90-х років. І ось наймолодша сестра принесла додому коробку. І то був вибух емоцій, вибух такої дитячої радості. Що там тільки не було, там була всяка всячина, іграшки, рушничок. І от ми почали ділити цей подарунок між собою. Комусь попалися олівчики, комусь якісь іграшки, а мені попався той гребінець. Згодом наша церква стала партнерами місії «Сумка Самарянина» і їхнього проєкту «Різдвяна дитина». І я згадала ту саму коробку, ті самі дитячі емоції. І знову, як в дитинстві, я побігла його шукати, як найбільший скарб, який я вже давно не бачила. І я його сьогодні привезла. І я казала, Дух Святий, невже так можливо, щоб щось, що трапилося 20 років тому назад, стало для мене моїм призначенням в житті. І сьогодні вже я продовжую допомагати цій місії поширювати ту добру звістку і передавати Божу любов чудним чином. Це подарунок у коробці. Наступне – це чудова програма з 12 зустрічами, плюс випускний вечір, так? Плюс якась попередня зустріч, де ми можемо довший час знайомитися з дітьми, проводити з ними час, знайомити їх із найкращим другом. З допомогою тих яскравих уроків вони мають можливість настільки пізнати Бога, щоб вже прив'язатися просто до Нього. Тому що ми бачимо тисячі змінених життів, тисячі змінених сердець, де міняється просто життя дітей на очах і їхніх сімей. Хочеться таку роботу продовжувати.